Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про пожежонебезпечний період. На Дніпропетровщині горять лісові масиви. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник відділу охорони та захисту лісу філії «Східний лісовий офіс» Державного підприємства «Ліси України» Валерій Величко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Валерію, ми бачимо, що наразі по всій Україні дуже гостра ситуація з пожежами, зокрема на Полтавщині, горіло близько 750 гектарів і велика кількість пожеж на сході країни. Яка ситуація спостерігається в нашому регіоні на Дніпропетровщині? Наша область, на жаль, не минула така хвиля таких пожеж. Кількість тут декілька причин. Ну, зупинимось на той причині, що з вини населення дуже багато, на жаль, у нас виникає пожеж в екосистемах, які переходять на лісові масиви. Підпалюються стерня, підпалюються луки, болота, балки, і, на жаль, велика стіна такого вогню переходить потім на найближчі лісові масиви, і ми вимушені гасити ці лісові пожежі, щоб не розповсюджувалися далі. Наприклад, сьогодні зранку вже була зафіксована пожежа в Царичанському нашому лісництві. Невелика площа, але є такий випадок 0,2 гектара. 0,2, а причина вже відома? Причина – це звини населення. Це зайшло чи з поля, чи може… Спалювання сухостою? Так, да, чи таке. Господарські якісь роботи. Пане Валерію, ну якщо порівняти от ситуацію в пожежонебезпечний період на Дніпропетровщині цього року з минулорічною, наскільки це збільшилась, можливо, кількість пожеж порівняно з минулим роком? На дуже велику цифру. От, наприклад, за минулий рік всього, по закінченню пожежонебезпечного періоду, виникло всього 55 випадків згорань. Зараз вже пожежонебезпечний період ще не закінчився. Ви бачите, які погодні умови. Зараз у нас вже зафіксовано 216 випадків лісових пожеж. Це якщо відкинути випадки, які виникли внаслідок бойових дій, агресії Росії, мінус десь 100, все рівно більше 100 випадків, десь, ну, близько там. В рази, так, збільшилось? Да, більше, ніж двічі виникло. А по площі те ж саме. І по площі значно виросли кількість, і кількість, і по площі пожежі. Ну, ми дійсно бачимо, що літо, початок осені в регіоні дуже засушливі, а це, як очевидно, сприятливі умови для виникнення пожеж. У цьому році от пожежонебезпечний період, коли він саме почався, коли він може закінчитись і які його особливості? У нас перша пожежа зафіксована в початку березня. Це внаслідок обстрілу, але ж вона була, початку березня була. Да. І, на жаль, таке у нас такий рік незвичайний. Спочатку були дощі, виросла у нас трав'яний покров, дуже високий, який йде до метра забіжки. А зараз таке спекотне літо було, вся трава пожухла, посохла. На жаль, у нас навіть зараз і листя скидують, навіть акація, яка дуже така стійка до таких умов. Наслідок таких от надзвичайних погодних умов у нас, я вважаю, що дуже багато таких випадків пожеж виникає в цьому році. І нагадую, що пожежонебезпечний період ще не закінчився. Скільки він буде, ніхто не знає. Ми не знаємо, який жовтень буде, який листопад. Тому поки ми постійному такому бойовому розрахунку, постійне чергування, постійно ми… Тримаєте руку на пульсі, так, в разі виникнення таких ситуацій. Ну, ми знаємо також, що працівники Держпідприємства «Ліси України» беруть безпосередню участь у гасінні самих пожеж, які виникають, і разом з ДСНС виявляють та ліквідовують займання. Розкажіть, які саме сили і засоби ви залучаєте для гасіння пожеж і як усе відбувається? Ну, наші філії створені так, як і по всім філіям, по всій країні, відомча пожежна охорона.
У нас в склад цієї відомчої пожежоохорони входить 20 пожежних автомобілів і 21 пожежний модуль. Це на пристосованій техніці ставиться обладнання, яке застосовується для гасіння лісових пожеж. Крім того, у нас на чергуванні знаходяться трактори, тому що природні пожежі без окопування, опахування цього осередка пожежі дуже часто практично неможливо зупинити. Тим більше, якщо там підстілка дуже така міцна, тому тільки опахування або окопування цього очага пожежі він може зупинити розповсюдження вогню подалі. Що наші, може бути, не дуже багато таких областей, де така співпраця між нами і ДСНС, це ми вважаємо, що це наші колеги по роботі, по захисту лісу від вогню, яка налагоджена в нашій області. Там по інструкції, там, якщо лісівники вважають, що не справляються з ситуацією або ще щось, тоді не визивають ДСНС. В нашій області ми ніколи не чекаємо, коли там, яка буде ситуація. Тільки виникло загорання, терміново виїжджають практично одночасно і працівники наші відомчої пожежної охорони, і працівники ДСНС. У нас дуже такі якісні, дуже такі плідні контакти з ДСНС. Я ж кажу, що ніколи у нас не було ніяких непорозумінь. Пане Валерію, ну зважаючи на кількість пожеж, які збільшились, чи вистачає вам цього всього обладнання самої пожежної охорони для їх ліквідації і гасіння? Ну, ви розумієте, цей рік такий не дуже такий, я не знаю, який наступний рік, але вже якісь висновки були зроблені, і на наступний рік ми плануємо збільшити кількість наших пожежних автомобілів, і модулів, і ґрунтообробного обладнання, і тому подібне, тому що, щоб ну, більш було оперативне гасіння цих лісових пожеж. І плануємо все ж таки розширити систему, систему відеонагляду. Зараз у нас існує 15 щогол, це завбільшки до 48 метрів, на яких знаходяться системи відеонагляду, які постійно моніторять ситуацію навколо лісових масивів. Тому що виникає необхідність, у нас зараз вони стоять на хвойних масивах, які постійно страждають від вогню, але виникає таке питання, що треба поставити їх і де листяні масиви, тому що внаслідок таких кліматичних умов, на жаль, у нас і починають страждати від вогню і листяні насадження, так. Не тільки хвойні. Ось так. От знаємо, що на 101 повідомляють про, так, 101 дзвонять про пожежу. Вам можна якось повідомляти, чи ви лише от монітором оцим користуєтесь, коли ви знаєте про пожежу, про те чи інше гасіння? Ну, діло в тому, що можна, але ви розумієте, я ще раз підкреслюю, що внаслідок такої у нас співпраці тільки поступає дзвінок на 101, що там пожежа в лісі або біля лісу. Терміново вони інформують наші підрозділи на місцях лісництва, що там-то, там-то, шановні, загорання. Так. Ми виїжджаємо, давайте і ви виїжджаємо. Якщо, або ми, якщо виявили, ми терміново інформуємо найближчі підрозділи ДСНС щодо там загорання. Ну і кілька днів тому у Кирилівському лісництві біля села Єлизаветівка була дуже масштабна пожежа. Там вигоріло понад 40 гектарів лісових масивів. Знаємо, що ваша лісова охорона також брала участь у гасінні. Розкажіть, як це все відбувалось, як довго ліквідовували вогонь, які наслідки мала ця пожежа? Ну, наслідки для нашої області, навіть невеличкі пожежі, дуже великі. Негативний характер має, тому що у нас степова зона, у нас дуже мало лісів, і будь-яке загорання, знищення лісових масивів – це дуже таке
великий удар по нашій екології, по нашій системі лісового господарства. А зараз там виникла пожежа, там вона перейшла, це не в нашій території, перейшла з інших територій. На жаль, ліквідація гасіння пожежі була. А що значить з інших територій, не знаєш? Не з Дніпропетровської області? Чи? Ні. Вона з лісу, маю на увазі, території лісу, так? Да, перекинулася з інших там, я не знаю, там що. Там і чи база, чи щось таке було. Там, зараз розслідування ведеться, поліція. Я вважаю, що не визначаться причину виникнення пожежі, звідки вона пішла до наших лісових масивів. На жаль, там декілька видів, і, на жаль, саме головне, що там у нас пошкоджені були практично до ступені припинення росту, це лісові культури. Які ми лісники садили в цьому році, в минулому році. Тобто щойно висаджені, так? Так, щойно висаджені, які ще не перейшли вкриту лісом площу, так. Вони ще років 5-6 рости, щоб нормальний більш-менш лісок був. На жаль, вони були знищені, але ми плануємо в цьому році, мабуть, ще не. Не встигнемо, але я бажаю, може бути, навіть весну почнемо відновлювати ці лісові культури, тому що такі великі площі ніхто не буде залишати, тому що, я ж кажу, у нас головне завдання для нашого степу, у нас не промислова область, ми не заготовляємо деревину для реалізації, для чогось, ми тільки створюємо захисні насадження і ведемо догляд за ними, в тому числі і санітарні рубки, там, якщо всухаючи дерева. Тобто у нас зовсім інше завдання, ніж в тих промислових областях, де Карпати, там Львів, там Рівне, де там заготовлюють деревину саме для потреб дроблячої промисловості і тому подібне. А що стосовно цієї пожежі, вона була виявлено о 12 годині, перекинулось, 12.30 перекинулось до нас 16-го. Завдяки таким оперативним діям і нашої відомчої пожежної охорони, там 20 чоловік, 5 машин, там і пристосована техніка, і трактори працювали, і ДСНС, там аж 8 пожежних автомобілів тільки працювало на пожежі. Була швидко локалізована, але тому що була таке вітряна, можливо, погода, так? Що дуже було? Великий так. Вітер, пориви було більше, ніж 20 метрів на секунду. Була можливість, що він може піти далі. А там у нас дуже такі якісні масиви, там 40, 60, 70 років сосни. Там, на жаль, було б дуже страшна ситуація. Велика була б, надзвичайна ситуація була б. Добре, що ми сумісними зусиллями не допустили виникнення надзвичайної ситуації. І практично через 5 годин пожежа була локалізована. Що значить локалізована? Тобто практично розповсюдження вогню вже немає. Воно там десь язик пламені викине там. Десь тліло, догорало. Або так, всередині пні, там, бальошник, він може там загорання таке бути. Але масового розповсюдження вогню вже практично не було. Внаслідок того, що на наступний день, 17-го, у нас взагалі по Дніпропетровщині, ви пам'ятаєте, була оголошена надзвичайна ситуація внаслідок великого вітру. Тому ми оголосили ліквідацію лише 18 числа. Хоча могли ліквідацію оголосити і раніше, але внаслідок, я ще раз підкреслюю, внаслідок такої ситуації, що сильний вітер, ми перестрахувалися, можна так сказати. Пане Валерію, от постраждали лише маленькі насадження, чи великі теж захопило листяні, хвойні, дерева? Там декілька масивів пройшли там низовим, якби ж пройшли дощі в найближчий час, може щось і там
не загинула. А так, якщо дощів не буде ще тижня-два, то можуть йти там 55 років, 40 років насадження сосни. Насадження, ще раз підкреслюю, то практично всі соснові насадження у нас в області – це штучне насадження, створене руками лісівників нашої області. Тому я ж кажу, що кожен такий випадок пожежі – це, ну, розумієте, як от лісівники виростили ту дитину, і вона зараз була знищена, це дуже, ну, так. Велика втрата для самих людей, які працюють над цим. Ну і пожежний сезон ще триває, про що ви сказали. Чи є якісь у вас особисто прогнози щодо очікування впродовж осені? Що може бути далі? Ну, я ж кажу, все залежить від погодних умов, які будуть прогнози. Якщо найближчим часом пройдуть дощі, буде добре, ми практично можемо, ну, не будемо оголошувати, ми ще будемо чергувати, але можна буде вже трошки передохнути. Так. І якщо не буде такого сильних вітрів, тому що я ж кажу, що для нас це біч, коли такий сильний вітер і така посуха, така температура. Зараз ви бачите, начебто вже кінець вересня, а температура 27-26 градусів. Це дуже велика температура для цього місяця. І в нашому регіоні ще зберігається метеорологічне літо, тому температури так стоять стабільно. І ми вважаємо, що і в жовтні прийдеться продовжувати, може до кінця жовтня, а може і листопад захватить. Якщо будуть такі погодні умови, то пожежно-небезпечний період він закінчиться тільки тоді, коли постійна температура там плюс 10, там плюс-мінус 10 градусів, або дощі йдуть постійні. Тоді ми можемо оголошувати закінчення пожежно-небезпечного періоду. Але, на жаль, зараз таких умов немає, тому пожежно-небезпечний період продовжується. Скільки він буде продовжуватися? Пане Валерію, наостанок, що б хотіли, можливо, з чим звернутись до людей, до населення, от, щоб, можливо, якось менше стало тих причин, які виникають, за які вам так прикро, коли потерпають ті дійсно ліси? Я не розумію тих людей, які підпалюють все підряд, все, що бачать, все палюють. Ну, випалюють болото, випалюють балки. Люди не розуміють, що там не тільки ліс, там є тварини, там птахи, там все знищується. Фактично, я не знаю, це можна назвати це диверсією. Як це можна назвати в таких умовах, які ми ведемо війну, випалювати все підряд, ну, мені якось не складується. Я ж кажу, що в лісі зараз така тенденція практично, щоб внаслідок там костри, те саме, осередки багаття розпалювали в лісі. Практично таких випадків немає. Це внаслідок або необережного поводження, там хтось з траси там викинув, теж недопалок, я не розумію, так. Ну, недопалок, ну чого ти кидаєш? Ну, затушив, у тебе ж людська недбалість, таке, я не знаю, як це назвати. Одна з основних причин, так, високих таких кількості пожеж. Да, тому я викреслюю внаслідок бойових дій, це окрема тема. Да, тут да, є такі у нас багато випадків, ну, на жаль, це така ситуація зараз. Але я ж кажу, що у нас збільшилась кількість пожеж від внаслідок людського фактора. Так. І дуже багато таких у нас виявляється, що, ну, таке, щоб нам, я бачу, що, ну, вітер страшнючий, сміття випалюють на подвір'ї. А мало того, що у них подвір'я вигорає, так і що кидає на ліс і тому подібне. Ну, теж я не розумію. Ну, давайте дбати так про нашу екологію, про те, куди вкладається в труд, про ліси, наші легені, і дбайливо ставитись до нашої природи. Дякую вам, пане Валерію. Нагадую, ми сьогодні говорили про пожежно-небезпечний період. На Дніпропетровщині горять лісові масиви. В гостях нашої студії був начальник відділу охорони та захисту лісу філії «Східний лісовий офіс» Державного підприємства «Ліси України» Валерій Величко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.